Ти розумієш? Хто має доповідати? Я пока отвечу. Ну что, можно хорошо погалкать? Гоу-гоу. Всем добрый день, хлопцы. Чи в смітті до нього біди? Що ти тормоз перестройки? Сарани проїхати. Thank you.
Это две сессии, да? Вот на две? Полностью, да? Как, ну, круглый пленарный, то еще. Ну, там так само питань майже, як і повноценний сесій, я б сказав. Потрібно.
Thank you.
Нужна. Блин, давай шубины доходим. Убивал, он класс. Да, да. Он так же, сесії обласної ради, слово для привітання та нагородження державної нагороди України надається голові обласної державної адміністрації Михайлу Миколаївичу Кулієву. Так, шановні друзі і колеги, дозвольте мені за дорученням президента України Віктора Федоровича Януковича виконати дуже приємну місію. Сьогодні нашого колеги Петрусика Івана Васильовича, знаного нашого буковиніста, вірколег. Де він є? Іван Васильович, я вас щиро вітаю з днем народження. З ювілеєм, щастя вам, здоров'я і дозвольте за дорученням президента України вручити вам почесну нагороду заслужений працівник культури України.
Дякую. Михайло Іванович, за вашу доповідь. Так, будь ласка. Я хочу висловити слова вдячності за високу відзнаку президенту України Віктору Федоровичу Януковичу. Та обличчя, я хочу вам подякувати за гарні такі приємні слова, ну, користуючись на того, що сьогодні сесію призначила саме сьогодні. Я хочу всіх присутніх в сесійній залі, вас, Михайло Миколаївич, Михайло Іванович, Михайлович, запросити з 12 години в ресторан «Шар». Шановні колеги, запрошені. Обласна рада також приєднується до привітань, і оскільки сьогоднішній початок сесії співпав з знаменним юбілеєм, і враховуючи запрошення Івана Васильовича, хочу зачитати. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, значний особистий внесок у розвиток культури та мистецтва на теренах Чернігівської області, активну громадську діяльність та з нагоди 60-річних юбілеїв від дня народження нагородиться почесною грамотою обласної ради Петрусяк Іван Васильович, начальник управління культури Чернігівської обласної державної адміністрації. Шановні колеги, у нас є ще один привід дотримуватись регламенту і бути лаконічним в своїх листах. Запрошуйте мені, я запрошую. Шановні депутати, запрошені. В силу різних обставин не вдалося публічно привітати з ювілеями і вони дня народження наших колег-депутатів. Дозвольте скористатися сьогоднішньою урочистою нагодою та вручити почесну грамоту Чернігівської обласної ради за багаторічну сумлінну працю, високий професійний відповідальність, плідну депутатську діяльність, активну громадянську позицію та знагоджую ювілеї. Депутату обласної ради, генеральному директору приватного підприємства «Круїз» Кирєєву Ігорю Анатолійовичу. Народиться депутат обласної ради, кандидат історичних наук Курко Ярославський пан Ленін. Він знає, що ви знаєте, ви знаєте все. На підставі статей 46 та 55 закону України про місцеве самоврядування в Україні сьогодні скликано друге пленарне засідання 17-ї сесії обласної ради 6-го скликання. На сесію прибуло 80 депутатів, що становить більше половини їх загального складу. Друге пленарне засідання 17-ї сесії обласної ради 6-го скликання оголошую відкритим. Oh!
Звернув увагу на те, що в експозиції бути за волю України
чомусь немає, як не виразився, представників інших населених. Цю інформацію ви маєте можливість ознайомитися більш широко в англозному місці. Хочу звернути увагу Михайла Миколаївича, що він своєї сторони чітко згідно з законодавством і юридичному напрямку і мав можливість звернути увагу, що депутати обласної ради повинні, по-перше, обов'язково мати можливість розглянути, чи потрібно щось на базі цього признавшого музею будувати, робити капітальне ремонт чи ні. І Михайло Миколаївич, просто, щоб ви прокоментували це питання і вибачилися перед Михайлівою Дякую, будь ласка, наступний. Василь Ігорович, чи є вам потреба виступати? Ну давайте, для репліки, будь ласка, буквально 2 хвилини. Будь ласка, депутат Качук, Василь Ігорович. Будь ласка. Шановні депутати, у вас є лист звернення Всеукраїнського об'єднання «Свобода», в якому абсолютно все не те, що перекручено, а все, що написано, все абсолютно неправда. Михайло Миколаївич не має за що вибачатися. Михайло Миколаївич сказав про розширення музею, і йде мова про створення для дітей хореографічної школи. Ця подія не ремонтувалася вже більше як 100 років. Тому вона потребує негайного ремонту. А те, що тут те, що будівлю не потрібно ремонтувати, бо вона ще не знаходиться в аварійному стані, взагалі смішно виглядає. Ви хоч розберіться, шановні. На жаль, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» направило в адміністрацію цілий декілька десятків листів від громадян. Ми зареєстрували починання давати людям відповідь. Люди приходять і кажуть, шановні, ми до вас не зверталися, ми нічого не писали, ми нічого не підписували. Я прошу вас, шановні депутати, шановні партійці, не робіть цього, тому що тут все абсолютно перекручено, зникнуло. Дякую. Наступний має слово Унгурян Олег Миколаївич. Шановні колеги депутати, маю виступ з такого приводу, прошу хвилинку уваги. Нам всім запропоновано приєднатися до проєкту програми економічно-соціального розвитку Чернівецької області на 14 рік. І по суті це слушна європейська практика, коли депутати долучаються, як сказано в листі, до формування пріоритетів розвитку області та завдань програми на 14 рік. Однак більшість депутатів не працюють в органах виконавчої влади, не мають можливості чи не запрошуються на поточні наради щодо будівництва соціальних об'єктів та у підсумку керуються тільки волею свого виборця, без достеменної інформації про можливості бюджету, плани, бачення головних розпорядників коштів. Для того, щоб, незважаючи на політичні симпатії, партійну приналежність, забезпечити ефективну і головне результативну взаємозгодженість між виконавчою та представницькою владою, я вношу декілька пропозицій. Звертаюсь до голови держадміністрації з пропозицією провести розширену нараду за участю представників керівників районів, представників провідних управління держадміністрації, зокрема фінансів, економіки, управління капітального з визначення ключових напрямів розвитку Буковини та пріоритетності фінансування добудови соціальних об'єктів на 14 рік, з тим, щоб ми також не порушували загальноприйняту практику підтримки об'єктів, які, скажімо, готові на 70% і можуть бути зафінансовані вже в 2014 році. Я переконаний, що така практика принесе користь всім, перш за все територіальній громаді, депутатам, місцевим, районним керівникам, з тим, щоб ми взаємозважно працювали. І друге, я прошу Департамент економіки і торгівлі надати також довідку тим депутатам обласної ради і суб'єктам внесення пропозицій до чинної програми, яку ми прийняли 14 березня, які пропозиції виконані, а які на стадії виконання і чому ті пропозиції, які не виконані, на сьогоднішній день. Прошу вважати це моїм депутатським. Дякую. Депутат Комурян Олег Миколаївич. Дякую.
Шановні депутати, запрошені, уважні представники засобів масової інформації, на території Буковини сталася резонансна подія 29 серпня. На одного із наших колег був вчинений розбійний напад. Його побили. Це Горук Назар Віталійович, який ще до сьогодні знаходиться на лікарняному. Побиття було жорстоким і було направлене на позбавлення його здоров'я, можливо, і життя. На сьогоднішній день єдиною, на мою думку, реакцією, версією, яка розглядається, це є політичні проблеми всередині політичної сили, до якої належав Назар Віталійович. Це не може не сколихнути нашу громадськість, не стурбувати депутатів, адже неугодні свої політичні партії після виключення вчиняються розправа над людиною, в першу чергу. На мою думку, сама політична сила, яка за партійними списками була представлена у обласній раді, вона потрапила до нашого Буковинського парламенту завдяки громадській ініціативі самого депутата, і сьогодні ми не маємо змоги його почути через те, що він знаходиться на лікарняному. Так само я стурбований тими процесами, які відбуваються в іншій політичній силі, де виключають незрозумілих причин Смолдерів Тетяну Петрівну із лав депутатського корпусу. Вона громадський діяч, як завдяки якій люди повірили іншим депутатам, які сьогодні, прикриваючись її авторитетом, її виштовхують із нашого парламенту. Я прошу депутатів підтримати ініціативу заслуховування з даних питань, особливо щодо побиття депутата Горука, працівників правоохоронних органів, які займаються розслідуванням, для того, щоб ми могли дати оцінку відповідним діям. Дякую. Дякую. Депутат Няйко Сергій Генчович. Депутат Божевського Ігоря Сергійовича. Шановні колеги, Михайло Миколаївич, Михайло Іванович. Вчора Верховна Рада України прийняла закон постанову щодо ратифікації рамкової європейської конвенції з надання захисту культурної спадщини. Ось в даному випадку сьогодні сесія обласної ради, мабуть, кожен із нас думає про те, як би прикласти плече для того, щоб наша область різноетнічна, багатокультурна змогла, може, серед перших затвердити весь перелік об'єктів культурної спадщини, подумати над заходами, які потрібно провести в першу чергу і на перспективу. І тому я думаю, що сьогодні можна би було дати протокольне доручення, Михайло Іванович, щоб відповідна наша профільна комісія гуманітарна займалася цими питаннями і, мабуть, на рівні всієї гілки виконавчої влади обласної, і районних, і всіх відділів, і управління культури направляти зусилля в цьому напрямку. Дуже гарно, дякую. Дякую. Депутат Домінік Михайло Васильович. Депутат Мінічук, будь ласка. Він вже виступав, будь ласка. Щодо інформації, яку пан Мурян тільки подав, хочу сказати, що партія регіонів і на місцевому рівні, і на всеукраїнському рівні, засоби масової інформації зараз звертає увагу на будь-які речі, які є в всеукраїнському рівні свободи. Хочу сказати, що Назар Віталійович сам особисто прийняв рішення про свою долю в політичному аспекті. Що стосується побиття, що стосується таких речей, які виясняють управління внутрішніх справ, це справа, яку мають вияснити там чітко. Ми з своєї сторони обов'язково вимагали управління внутрішніх справ чіткого роз'яснення, оскільки цього немає. Нас не цікавить свобода, не цікавить. Ми з своєї сторони такі кроки, які робиться партія регіонів, шермування, коли не вияснимо до кінця таких обставин. Будь ласка, не звертайте увагу на таке. Кримінальний авторитет пупс. Це ваші клава, кримінальний авторитет пупс.
Цього немає, це те, що видумується, і найближчим часом буде чітка позиція. Наступне наступає буде галузі Костянтина. Я прошу передати слово Олесі Шкробиці. Депутат Шкробиць, Юрій Дмитрович. Іван Васильович. Ну, я скористуюся. Ігор Дмитрович. Шановні колеги депутати, я все-таки скористуюсь, тому що там вже освітили, хоча я такі. Але я скористуюсь одну хвилинку. Сьогодні до мене надійшло повідомлення, що троє отруєних прибрано в Сокирянському районі, двоє отруєних в Кременецькому районі. Це ж інформація. У нас область вже в лідерах по кількості отруєних цього року в Україні, незважаючи на те, що кількість населення у нас далеко найменша в Україні. Тому я звертаюся до депутатів обласної ради, попри політичні питання, бо ви всі працюєте на своїх місцях своїми виборцями. Своїм авторитетом зверніться до людей, тому що ситуація критична і є і летальні виклади. Тому прошу вас попрацювати на територіях, де у вас є авторитет, з тим, щоб людям пояснити небезпеку вживання грибів. Дякую. Дякую. Депутат Залявський, Олексій Дмитрович. Шановні депутати, на моєму окрузі є 7 населених пунктів, які мають статус радіаційно загрожених, де проживає 12 тисяч населення. Наприклад, на цьому році працювала комісія радіаційного захисту, яка робота якої призвела до напруження на даній дільниці, тому що ходять слухи, що йдуть іде робота про зняття пільг, які мають жити ці жителі. У мене є тут дані по захворюваності по кількості хвороб на цій території, але як лікар я можу сказати єдине, що однозначно радіація не добавляє здоров'я ні одній людині, і мало є присутні в залі, які хотіли би жити на цій території. Тому я пропоную депутатам не допускати будь-яких змін в соціальній захищеності населення радіаційно забрудненої території Кіцманського і Заставницького району, створити галузеву програму щодо бюджетних інвестицій на території для вирівнення екологічної ситуації та покращення здоров'я. Дякую. Депутат Березовський Михайло Михайлович. Шановні депутати, у мене питання є, яке стосується нашого порядку денного, а саме другого пленарного засідання 17-ї сесії. Якщо ви уважно подивитесь на порядок денний, є п'яте питання, яке ми повинні розглянути, а саме це перелік природоохоронних заходів для фінансування обласного фонду охорони навколишнього природного середовища по нашому році. Моя пропозиція є наступною. У зв'язку з тим, що не проводилось друге пленарне засідання до цього часу з 5 липня, ряд пропозицій, які надходили від сільських голів, а також від голів районних держадміністрацій щодо цього переліку природоохоронних заходів. У них є свої бачення, а також і пріоритетність у фінансуванні по окремо по сільських районах. Тому моя пропозиція є наступною, щоб ми зняли пункт 5 нашого порядку денного з другого пленарного засідання 17-ї сесії і перенесли на 18-ту. Сесію і за цей час у місяційний період, щоб профільна комісія з природоохоронних заходів Василя Миколаївича Скачука розглянула такі всі пропозиції і щоб ми могли збалансувати оті всі питання, які були попередні, попередні пропозиції до цього переліку, а також і ті, які надійшли у період розгляду другого пленарного засідання. І таким чином, після того, щоб наша комісія з питань економіки і бюджету також переглянула і запросили на це спільне засідання двох комісій працівників головного департаменту з питань фінансів, для того, щоб пізніше точно так же внести зміни і до бюджету на 13-й рік, які ми будемо розглядати у 18-й сесії 6-го скликання. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги, хотів би всіх проінформувати, що будівництво санітарного центру в нашій області. Тут присутні народні депутати, які в одній сесії сказав, що санітарного центру не буде. Ну, не вийшло. Він у нас буде, буде один з найкращих в Україні. І щодень ведуться роботи. Я окремо дякую, хочу віддати Шкобинцю Дмитру за те, що оперативно зробив приміщення, передав його нам. На сьогодні день ведуться роботи залежні від демонтажу, почалися сантехнічні роботи, електричні роботи. Потім питання виникає в наших виконавців щодо організації, яка виграла дану тендерну процедуру. Ще раз запевняю, що організація має досвід робіт. В цьому році здала дві школи на території Івано-Франківської області, в тому році збила експлуатацію пологовий будинок Івано-Франківської області. Я прошу наших опонентів, якщо ви нам не допомагаєте, принаймні не заважаєте. І ми не обманюємо. Парламентальний центр буде. Це особливо. Дякую, Ірина. Депутат Папієв Михайло Миколаївський. Дякую, шановні колеги. Я щиро вдячний всім депутатам обласної ради за підтримку. І сьогодні дуже слушна пропозиція була депутата Павлюка. Конструктивна. Нам треба зробити все, щоб в напрацюванні програми соціально-економічного розвитку нашої області брали участь всі депутати обласної ради. В цьому в першу чергу зацікавлений я. І щоб ми винайшли саме оті оптимальні механізми, які би дали нам змогу наступного року завершити недобудовані об'єкти, школи, дитячі садочки, завершити перинатальний центр. До речі, кошторисна вартість перинатального центру складає 86 мільйонів гривень. Коли такі гроші бачила Чернівецька область? Та ніколи. Крім того, 68 мільйонів гривень вже знаходяться на рахунках обласної державної адміністрації. В цьому перинатальному центру буде прийматися в рік 3 тисячі пологів. Передбачено 9 пологових залів, 2 операційні. Я впевнений в тому, що це буде найкращий перинатальний центр не тільки України, і це, як кажу, без всякого перебільшення, а і Європи. Найкраще обладнання, яке є в світі, воно сьогодні замовляється для цього перинатального центру. Так само, як і по будівництву, ви знаєте, Віктор Федорович Янукович чітко і ясно сказав, наступний рік, 2014 рік, це буде роком відновлення українських доріг. Я дуже просив депутатів, які особливо мажоритарники, щоб ви зараз надали вже пропозиції нам, тому що формується бюджет наступного року, щоб ми передбачили оці всі проблемні питання в програмі соціально-економічного розвитку нашого краю. Я просто просив би дуже депутатів обласної ради об'єднатися навкруги розвитку, а не руйнувати те, що ви не створювали. Я дякую всім і дякую за підтримку. Дякую. Депутат Пічин Васильович. Дякую слово Божественного Ріки Васильовича. Ви мали. Якщо можна скористатися ще хвилини Васильовича, дякую дуже. Я хотіла тільки доповнити до мого виступу попереднього про те, що, наприклад, кожен з нас з депутатів долучилися би до свого внеску до підготовки до Асоціації України, до підписання угоди саме тим, щоб вивчити декілька документів, скажімо, декілька рамкових конвенцій, організувати, можливо, круглий стіл з цього приводу. І всі такі ініціативи, по-моєму, мають виходити якраз від нас. Але теж хочу сказати про те, що, скажімо, з приводу вчорашнього засідання Верховної Ради про прийняття постанови про ратифікацію рамкової конвенції Ради Європи про значення культурної спадщини суспільства, нам би добре би було отримати від управління культури перелік, існуючий перелік об'єктів культурної спадщини, оскільки від цього би відштовхнувся кожен депутат, прикладаючи зусилля в цьому напрямку. Дякую. Дякую. Шановні депутати,
всі, хто бажав виступити, виступили. Порядок денний та регламент роботи другого пленарного засідання 17-ї сесії обласної ради, який нами затверджено та частково розглянуто на передньому засіданні, вам роздано. Перед розглядом питань порядку денного другого пленарного засідання 17-ї сесії обласної ради на виконання доручень депутатів обласної ради, висловлених на першому пленарному засіданні 17-ї сесії, є пропозиція заслухати інформацію начальника головного управління Державної казначейської служби України Чернівецької області Паскаря Олександра Івановича про стан проведення розрахунків. Будь ласка. Це ми будемо розглядати при формуванні порядку. Ми не чули. Це порядку денного, інформація. Будь ласка, немає заперечень? Будь ласка, Олександр Іванович, вам до 10 хвилин часу. Шановні Іванович, шановні депутати, дозвольте я декілька слів розкажу про основні завдання функції служби на території області. Значить, основними завданнями це являється акумуляція, збір надходжень, доходів бюджетів всіх рівнів, звичайно, єдиного соціального внеску, який ми акумулюємо і, звичайно, піднімаємо на центральний рівень. В основні обов'язки завдання входить також реєстрація зобов'язань, фінансових зобов'язань, відповідно, значить, зведення фінансової звітності і також значить, оплата рахунків або так звані розрахунки з розпорядників коштів державного місцевого бюджету. Хотілося б відмітити, що сама суть казначейської служби заключається в тому, що відкривається єдиний казначейський рахунок на центральному рівні, тобто в Києві. Олександр Іванович, вибачте, будь ласка, у вас інформація про стан проведення розрахунків. З вами депутати мають можливість познайомитися, особливо в останній час. Будь ласка, ближче до... Ну, якщо ближче, ну, трошки... Відійду, що єдиний казначейський рахунок на центральному рівні у нас на територіях відкривається технічний субрахунок єдиного казначейського рахунку. Тобто ресурс, який дається на область, лімітований. І саме той ліміт, який доводиться до області, є прерогативою центрального апарату Державної казначейської служби України. Щодо розрахунку, Михайло Іванович, то, звичайно, в першу чергу органи Державної казначейської служби забезпечують оплату захищених статей. Це в першу чергу заробітна плата, нарахування, харчування, медикаменти, енергоносії та інші соціальні виплати. Щодо соціальних виплат, ну, приміром, в області щомісяця допомога виплатим дітям без порядка 75 мільйонів до 90 складають виплати. Тобто, в першу чергу захищені статті оплачуються і відповідно загального фонду. Тобто бюджетний кодекс 55 стаття говорить, що до захищених статей відноситься саме загальний фонд і ті напрямки, які я попередньо оголосив. Щодо проведення розрахунків за незахищеними статтями, то тут є трошки маленька проблема, вона пов'язана, звичайно, з відсутністю того ресурсу на технічному субрахунку єдиного казначейського рахунку. Яким чином відбувається оплата незахищених статей? Щоденно збирається інформація по всій області, по тих платіжних дорученнях розпорядників бюджетних коштів, формується і надсилається на центральний рівень. Тобто державний бюджет окремо, місцевий окремо, окремо фонди наші три і інші статті. Інші статті включають в себе виплати депозитів по виконавчій службі, виплати разових, інші незахищені статті. Окремо піднімається інформація по захищених статтях в розрізі напрямків, тобто заробітна плата з нарахуваннями, харчуваннями, медикаменти, енергоносії. В залежності від наявного ресурсу відбувається, ну,
виділення, скажімо, того ресурсу для області, приміром, може прийти одна стрічка, заробітна плата державного бюджету, може прийти підкріплення чи ресурс по спецфонду окремо по напрямках, медикаменти, харчування або окремо енергоносії. Тому є трошки такі незручності. Звичайно, ці проблеми по-любому відображаються в звітності як кредиторка на кожну звітну дату, тобто на перше число щомісяця, щоквартально і, звичайно, щорічно. Неприємно, звичайно, ті речі, коли неможливо вчасно провести ремонт дитячого навчального закладу. Неприємно, що підрядники відмовляються заключати угоди на проведення тих чи інших робіт, бо є борги попередні. Ну, але ми маємо ту ситуацію, яку маємо. І весь наявний ресурс, який поступає на область, він використовується за цільовим призначенням, тобто прозоро, відкрито і порядки черговості. Останні, скажімо, які були по незахищених видатках, це було два транші по підготовці учбових закладів, закладів охорони здоров'я і інших бюджетних установ по підготовці до зими. Ну, приблизно 10 мільйонів, а якщо точніше, два транші по 4 мільйона 982 500 гривень. Якщо є запитання, будь ласка. Дякую, Олександр Андрійович. Будь ласка, запитання. Депутат Тирон. Ну, ви знаєте, шановний доповідачу. Звичайно, ви абсолютно вірно сказали фінічну сторону, як працює сьогодні кожна честь, але все-таки хотілося б нам і депутатському року знати конкретно це. Яка на сьогоднішній день сума виплат по незахищених сплатах в розрізі державного бюджету, місцевих бюджетів, розрізі районів, міста, для того, щоб ми не могли принаймні вилучити таку інформацію, яка вона є, і наскільки ця ситуація в тій чи іншій мірі може бути покращена, чи вона залишиться такою, як є? Ну, якщо озвучити ці суми, ну, близько 100 мільйонів. Якщо у розрізі державного бюджету місцевого, то державний бюджет порядка 42, ну, а решта – борги, скажімо, місцевого бюджету. Будь ласка, депутат Загирюк. Скажіть, будь ласка, чи існує ліміт коштів на кожен день? Звичайно, ліміт є на кожний день, і щоденно ми його отримуємо офіційно платіжками. То це не є ручне керування, а є офіційно в системі електронних платежів Національного банку. Ну, якщо можна тут ще одну таку інформацію довести до вас, що крім тих лімітів, які доводяться по казначейській службі, існує ще ліміти Національного банку, так звані їхні жовті сальдо. Тобто, якщо у нас є ресурс, ну, приміром, 1 мільйон, і ми відправляємо платіжку на 100 тисяч, нас банк може встановити 2, 3, 5 тисяч. Ми відправляємо платіжку, нам повертають, без витримання. Дякую. Депутат Мельник, Руслан Васильович. Припинив. Олександр Іванович. При затвердженні звіту виконання бюджету за 12 рік, там була така стаття, що повернули в держбюджет субвенцію у розмірі 26 мільйонів у зв'язку з їх невикористанням. Фактично, в тому році ситуація, яку призвела казначейство. Прошу вас, щоб спільними зусиллями в цьому році не було такого, що при виконанні бюджету 2013 року ми знову повернемо на Київ як невикористані кошти. Фактично їх і не було, тому що казначейство не провело. І друге, зараз така склалася ситуація в сільських радах, що казначейство, ну, якби в силу таких обставин не дає працювати головам сільських рад. І от на що вони якби. Що їх обурює? Те, що є місцеві надходження, які приходять тут. І кажуть, ми не можемо використати місцеві надходження, не субвенції, а місцеві надходження. Щодо блокування, як ви кажете, роботи голів сільських рад, відповім таким чином. Ну, якщо я вів мову про єдиний казначейський рахунок, тобто всі доходи, всі ресурси держави збираються на єдиному казначейському рахунку, з якого необхідно провести всі соціальні виплати, потім
розрахуватися зовнішніми боргами. До речі, якщо пам'ятаєте, з вас більшість працювало в 8-му році, в 9-му році, коли держава отримала по 4-3 кредити, так? Позики. І що не було проблем, були проблеми. Але завдяки саме системі казначейства йде таке регулювання. Ну, так, незручно, так, є борги, але щодо сільських рад. До речі, відповідно до нормативної бази, сільські ради і в цілому усі місцеві бюджети мають право отримувати 5% від короткотермінові позики. Що це дає? Дає часу виплатити зарплату вчителям, лікарям і не допустити взагалі заборгованості, скажімо, і в нас по області заборгованості не виникало по бюджетних установах. Щодо повернення коштів в кінці року, відповідно до нормативної бази, знову ж таки, у нас є така постанова Кабміну 1132, яка говорить про те, про перелік значить, тих коштів, які надаються регіонам, територіям, тобто і в тому числі в Чернівецькій області, які повертаються, які незалежно від причин невикористання. Чи то казначейство не провело, чи то не використав розпорядник бюджетних коштів. Тобто спецфонд залишається на території. Загальний фонд державного бюджету коштів, які виділяють, в обов'язковому порядку далі знімається. Дякую. Шановні депутати, час вичерпано і надходила пропозиція припинити обговорення питання. Хто задав пропозицію, прошу голосувати. Ну, у мене була пропозиція припинити. Прошу голосувати. Рішення не прийнято. Продовжуємо. Будь ласка. Прокоментуйте два питання. Вчора в Верховній Раді член комітету Верховної Ради з питань соціальної політики Людмила Денисова, член фракції «Батьківщина», отримує інформацію, що не дають, де ви розповідаєте до когось. Будь ласка, яке питання у вас, Максим? Я задаю питання по суду. Питання це задав питання. Заборгованості, питання по там. Коли не ставили на голосування, дати право задати питання. 7 мільйонів 700 тисяч гривень. За 300 гривень. І друге питання. Ласка, масова інформація стало відомо, що держкарточі затримує додаткування 8 мільйонів, які надав комфірта, що на ремонт університету. Чи отримували ви ці гроші, кошти, і чому їх не перераховували? Значить, по першому питанню вашому. Значить, це не компетенція головного управління надавати роз'яснення щодо ситуації в цілому по державі. Раз. Друге питання по коштах. Це спецкошти університету, ви маєте на увазі, так? Цих коштів, ну, принаймні, ми їх не бачили, і сам розпорядник ЧНУ є власником цієї інформації, може до них живо. Дякую. Якщо більше немає запитань, пропонується інформація начальника головного управління Державної казначейської служби України і Чернівецької області Паскаля Олександра Івановича про стан проведення служби. Я тебе не маю. Немає заперечень. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Також виконання пропозицій депутатів обласної ради для інформування з питання щодо стану проведення ремонтних робіт на автошляхах області запрошується ГАК Ігор Вячеславович, начальник служби автомобільних доріг у Чернівецькій області. Будь ласка, Ігор Вячеславович, коротенько пішли. До 10 хвилин. Просьба не продовжувати. Спочатку року плану фінансування на 2013 рік на експлуатаційне утримання та поточний ремонт було передбачено 54,1 мільйона гривень. Але, зважаючи на реальну потребу та нерозумні звернення служби автомобільних доріг, обласної державної адміністрації, обласної ради, особисте включання потрібно голови обласної державної адміністрації Михайла Павловича Папіла, «Укравтодор» було збільшено видатком в березні місяці на 30,5 мільйонів гривень, червень на 7 мільйонів гривень, в грудні 21 мільйон гривень та в серпні на 17,9 мільйонів гривень.
станом на 18 вересня експлуатаційне утримання та поточний ремонт із державного бюджету передбачено 130,5 мільйонів гривень. В тому числі на поточний дрібний ремонт та експлуатаційне утримання 72 мільйони гривень, що фактично на 18 мільйонів гривень більше, ніж передбачалося в початку року на аналогічні робіт. З яких виконано та оплачено робіт на суму 42 мільйона гривень, в тому числі ДП Чернівецький облгодор 38,5 мільйона гривень. На поточний середній ремонт заплановано 58,5 мільйонів гривень, з яких на сьогоднішній день оплачено 27,7 мільйона гривень. В тому числі ремонт динамки дороги Н3 Житомир-Чернівці, обхід міста Токмак 30 мільйонів гривень. На сьогоднішній день оплачена робіта прогнозована в сумі 9 мільйонів гривень. Ремонт мосту через річку Містерство в селі Остапич 21,2 мільйона гривень було передбачено. Виконана та оплачена робітна сума 18,7 мільйонів гривень. Ремонт фактично завершений, рух прикрито. Влаштування тонкошаря покриття з підсилення основи на автомобільній дорозі Чернівці-Вашківці купила Петропавлівська окремими ділянками під 1,5 мільйона гривень. Влаштування тонкошаря покриття з підсилення основи на дорозі Верховець-Надністрянський Білорусівка 0,9 мільйона гривень. Ремонт мосту через річку Містер на автомобільній дорозі на 19 домовлено Корчі Вільці Передлечі в селі Звільнячі 3 мільйона гривень. Ремонт мосту через річку Чермош автомобільна дорога Н-6РВ на Успіхівській області Сторожанщини в цінності Узбекса 500 тисяч гривень. Завершена робіт по мосту через річку Малий Серед автомобільна дорога Сторожанець ТРП Красноїльськ 500 тисяч гривень. Завершена робіт по ремонту мосту через річку Малий Серед на кілометрі 350 дороги Завері Підземні Гірші 900 тисяч гривень. Крім того, в 2013 році передбачено фінансування 1,2 мільйона гривень капітального ремонту моста через річку Середеля, автомобільної дороги, і дороги Лизи-Півського, це завершення робіт, фактично відкриті, виконані роботи, які були зумовлені в 2010 році Павлом Комітет, та на проєктування нового мосту через річку Містер Сіді Атаки 1,5 мільйона гривень. Цілому дорога загального фінансування області на поточний рік передбачається 157,6 мільйона гривень коштів державного бюджету. Але найближчим часом ми очікуємо вихід, постанови найближчим часом це мається очікувати на наступному тижні. Вихід постанови Кабінету міністрів України про затвердження переліку об'єктів, будівництва, реконструкції, капітального та поточного ремонту автомобільних доріг загального користування державного місцевого значення та обсяги фінансування у 2013 році за рахунок залучених кредитних коштів. Цим переліком по Чернівецькій області передбачено ремонт дороги Чернівці Заставна на кілометрі 4, кілометр 22,300, але протяжність 9 кілометрів, вартість 9,6 мільйонів гривень. Р-63 від автомобільної дороги Дантівці, Апишівці, контрольно-пропускних пунктів Сокиряна, підтримуємо ділянками, протяжність 4 кілометри, 9,6 мільйонів гривень. Міст через річку Дністер, автомобільна дорога на 19 дома на Ковичі, Мінці, Передбечі, Зеленячині, вартість 12,4 мільйона гривень. Стрій Івана Франківна Малина, протяжність 5 кілометрів, вартість 7,6 мільйона гривень. Житомир Чернівці, автомобільна ділянка, протяжність 17,4 кілометри, вартість 23,2 мільйона гривень. Міст через річку Просенка на кілометрі, 0,52 кілометрів, Станці, Нижні Станці, Великі Станці, Ясени, вартість 0,8 мільйона гривень. Того, згідно цієї постанови, 63,2 мільйона гривень передбачається на Чернівецьку область, з яких на вже 22 мільйона гривень у нас проведені процедури. Це, значить, на міст Звинячий та на ремонт дороги 63 прямим ділянком в межах Хотинського, Кременецького, Сікирянського району. І на даних об'єктах планується завершення робіт у поточному році. Невикористані кошти по вказаній постанові переходять на 2014 рік, тобто у нас є вже певний заділ для роботи, для проведення процедури, для початку робіт на наступний рік. Одним із найважливіших об'єктів на даний час є поточний середній ремонт ділянки дороги на три Житомир-Чернівці та ремонт моста через річку Містер в селі Звинячі. По Н03 ділянку дороги, яку потрібно передбачається відремонтувати у 2013 році, складає 11,4 кілометри.
На поточний рік передбачаються основні види роби. Підсилення проїзної частини асфальтобетону та геотекстиль. Влаштування варіння щодо нижнього шарів асфальтобетону, верхнього шару із щільного стеклового асфальтобетону. Загальна кількість асфальтобетону – 22 тисячі тонн сумиші. На даний час підрядна організація виконана частково робіт на загальну суму 5,5 мільйона. Я завершую, в межний час не буду зупинятися на роботу, хоча потрібно буде скажу. Значить, 27 вересня буде підписаний договір ТОВ ВП «Мост-1» на виконання робіт поточного середнього ремонту моста через річку Дністер в Срізвінячні Заставницького району. Ну, про міст, ви знаєте, міст був побудований в 1989 році, 56-му реконструйований, наразі капітально ремонтувався. Там передбачено виконання підсилення несучої потової конструкції мосту, мостування нового наліття залізобетонних плити, заміна залізобетонних блоків огородження металеві, заміна опорних металеві, оцількованих, заміна застарілих типів перильних огороджень, ремонт деформаційних швів. Тобто, фактично, роботи аналогічні тим, які були виконані на мосту Атаку. Вартість загальної коштової стандарти – це об'єкта визначення 23,8 мільйонів гривень. По мірі надходження коштів фільмів ДП «Чернігівський облавтодор» виконуються роботи з ліквідації просто на дорогах області. Станом на 18 вересня ліквідовано 86,1 тисяч метрів лінкових. З них на дорогах державного значення 75 400 квадратних метрів, на дорогі села, значить 10 700 метрів квадратних. Асфальтобетонними заводами облавтодору виготовлено 10 000 тонн на асфальтобетонній сумиші. У сторонніх організаціях придбано 211 тонн. Порівняння забудування сезону 2012 року ліквідовано 67 тисяч квадратних метрів колосів та інші деформації. Лише використано 9 000 тонн суміші за весь рік. Ну, з цього війна, що виходить через керівник різь навантаження та складні погодні політичні умови прорисує, кошти проведення ремонту доріг недостатньо. Настання осіннього періоду розпочати підготовку мережі для користування до роботи в зимовий період 2013-2014 років. Розроблені заходи не передбачено заготівлі протизалежних матеріалів, паркових матеріалів холодної суміші, ремонт підготовки техніки, виробничих баз, транспортно-складського господарства і таке інше. Станом на 17 вересня виконано виконання заходів таке. Заготівля піску складає 35% від потреби. Заготівля солі. Фактично зараз, скажімо, до кінця тижня у нас вже на той погоди у нас є 30% від потреби, і робота продовжується. Я думаю, що до кінця вересня місяця у нас буде 60%. Підготовлені пункти обігріву, виробничі будівлі. Техніка, ну, про готовність техніки, вона, на мій погляд, рано ще вона готова, вона зараз працює ще, тому що будівельний сезон продовжується, але ремонтується така техніка, яка затім буде на зиму утримання, вона фактично постійно вже готова. Філія на Волгодору вкладено договори із сторонніми організаціями щодо залучення додаткової техніки на виникнення на надзвичайних ситуацій в зимовому періоді. І ця робота далі проводиться. З метою належного отримання державного користування зимового періоду конкурсу роботи покращення експлуатаційного стану. Поновлено горизонтальну розмітку на 212,9 км доріг державного значення. Поновлено та замінено на 514 знаків. Поновлено. Значить, я просираюся голосом проінформувати вас про стан справ в дорожньому комплексі дорожнього господарства. Зараз, безумовно, роботи багато, є дуже багато нарікань і проблем, але ми бачимо, що певні зрушення все ж таки є. І збільшення фінансувати на оцей багато зробити, і повернутися. Ігор, депутат Божеску. Чи є запитання? Депутат Божеску, депутат Віщук. Будь ласка, депутат Божеску. Дякую. Скажіть, будь ласка, дорога на митницю на кордон на Терабрещі. Коли буде виконана виконаний ремонт цього питання у зв'язку з прийняттям постанови Кабміну про надання статусу міжнародних
пунктів пропуску Яківці, Зайвський, Красноїхівський, Женецький, Рубська, Путівський район. Інфраструктура за рік, коли буде і сіті фонди буде здійснюватися. І третє питання. Нічого не чути про вашу інформацію про дорогу на Путин. Єдина дорога, яка зв'язує Мирський район з областю. Будь ласка. По перше питання, по автомобільній дорозі виходу на кордон Чернівці до Кордечі. У нас розроблена певна кошторисна документація на фактично 22 кілометри ремонту цієї дороги, поточно за один ремонт. Логічно тому, що запропонували на МРТ. Значить, вартість цих робіт складає 89 мільйонів гривень. І на 2014 рік ми будемо продавати і активно продавати ремонт цієї ділянки дороги, і я думаю, що наш цей план буде підтримати. Це саме стосується і до них, які мають виходи на контрольно-пропускні пункти. Це питання сьогодні відповідається значна увага, і дійсно ці дороги потребують це лице держави. Тому я думаю, що на сьогоднішній день я сказав, що у нас є по карті на 14 рік, ми будемо ремонт цих доріг. Що стосується дороги на Путилу, дійсно там є величезна проблема, але, скажімо так, по Путильському району у нас є 21 об'єкт капітального ремонту і будівництва, які не завершені з 2008-2010 років, загальна вартість яких 547 мільйонів гривень. Тих цін. І тому, але поряд з тим є сполучення президента, я думаю, що капітальний ремонт ділянок по Путила, Путила не формує наступні. Ми кожен рік подаємо ці пропозиції, але в зв'язку з обмеженістю фінансування, на жаль, це питання до сьогоднішнього дня не вирішено. Дякую. Є дуже багато бажаючих. Просьба не по одному питанню. Будь ласка, Сергій Юрійович Новичук. Шановний Михайло Михайлович, в зв'язку з тим, що питання ремонту автомобілів дуже надзвичайно актуальне не тільки в Україні, в області, я можу пропозицію заслухати звіт, розпоряджувати для кожного депутата, щоб ми могли використовувати свої спілкування і з виборцями, які на до кінця року знали більше реально, що у нас всі є план допомоги ремонту автомобілів. Тобто ви пропонуєте цей звіт, який нам сьогодні зачитали, щоб він був розпрацьований серед депутатів. Немає заперечень. Будь ласка, депутат Шевчук Іван Васильович. Скажіть, будь ласка, коли будуть перераховані авансові кошти для міжнародного дороги міст Іваншки? Все ж знають, що там розпочали витягнули бандури практично чим. Залишили мешканців біля цієї дороги заїзду у Кірм. І ви знаєте про те, що дорога була перегрета, і нам пообіцяли люди, що якщо дорога на роботи не будуть виконуватися, вони знову через дні вийдуть на дорогу. Тобто наступного вівторка там вже вийде декілька сотень тисяч мешканців. Чи нам вдасться уникнути такого явища, яка дорога буде? Увага! В принципі, питання щодо дозволу вирішено, дозвіл є, питання є знаходження коштів. На сьогоднішній день, на жаль, таке питання не вирішено і Прокодору, керівництво і особисто, яку допомагав про цю потребу, і вони знають про ту ситуацію, про перекриття дороги. І вчора я дав відповідну доповідну записку на керівництво Прокодору щодо можливого повторного перекриття. Це все, що я можу прокоментувати. Прийдуть кошти завтра чи післязавтра, я думаю, що цього не знає ніхто. Дякую. Депутат Захарюк Віталій Іванович. Скажіть,
Скажіть, будь ласка, ви мали великий перелік робіт. Чи встигнете ви їх всіх закінчити до початку зимового періоду? У нас по об'їзду міста Хотина, я маю на увазі ті об'єкти серйозні, які ми затронули сюди своїм доповідям. Міста міста Хотина ми зобов'язані завершити, у нас є відповідне доручення, реалізацію проєкту. Дорожимо всім зусиль, щоб виконати. Воно буде там перед місцем найдерним під час його розвитку. Значить, міст в селі Женяч. Це також наша воля закріплена в ці роботи. І на сьогоднішній день я підтримку «Укравтодору» є бажання підрядника зробити міст. Я думаю, що якщо нам не будуть заважати, то все буде нормально. Дякую. Депутат Мунтян Іван Миколаївич. І є пропозиція завершувати. Останнє питання. Депутат Мунтян Іван Миколаївич. Будь ласка. Яка доля обладнання та райавтодору? І скільки коштів ми отримали на цей рік з державного бюджету через систему обладнання? І скільки коштів отримали за обладнання вже на тим днем? Скільки коштів отримали, наприклад, на рахунку обладнання на цей поточний рік? Зрозуміло питання. Будь ласка. Я у своїй доповіді сказав вже, що «Охлодору» було перераховано в цьому році з державним бюджетом 38,5 гривень. Я доповідь свою розпочатим, і ми її надамо з обласного бюджету. Якщо я не помиляюсь, там було перераховано близько 500 тисяч, ні, я лише мільйон гривень. Значить, тепер, що стосується долі облгосподару, я так розумію, що питання пов'язане з реформуванням галузі передачі доріг. Значить, до 1 квітня 2014 року прийняти рішення, поки облгосподару лишити, ну, для того, щоб пережити експлуатаційний період зимового і не вносить якусь спіняти глибоку порожнього комплексу, вирішити поки без зимів. А далі, за пропозиціями будуть областей, буде прийняте рішення щодо його реформування. Ну, я думаю, що роботу облгосподару, то доречно його фінансово ставити, чесно, більш доречніше, щоб доповідав директор облгосподару, як це стосується його господарської діяльності. Я, як замовник, не маю присновки. Фактично, то я знаю, що ситуація приємна. Я на вас сприймаю як єдине ціле. Думаю, що ви можете за нього відповісти. Дякую. Надійшла пропозиція припинити обговорення за наше питання. Хто зробив пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую, Юрій Федорович. Шановні депутати, пропонується інформацію начальнику служби охорони здоров'я та Ігоря Шваровича взяти до відома. Немає заперечень? Прошу голосувати. І оформити протокольне рішення. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Перед розглядом питань порядку денного, оскільки була і пропозиція депутата Березовського Михайла Михайловича, у мене є заява, яку я хочу зачитати. Прошу дати мені сказати заяву. Голові Чернівецької обласної ради Гінчар Михайло Ивановича, депутата Чернівецької обласної ради, що стосовно Горобка Назаритовича. Свою заяву від 01.07.2014 року про складання мною депутатських повноважень відкликаю. В зв'язку з цим прошу питання про дострокове припинення повноважень депутата Чернівецької обласної ради, що стосовно Горобка Назаритовича, на сесії обласної ради не розглядати та виключити його з порядку денного. Шановні колеги, для того, щоб його не розглядати та виключити з порядку денного, нам потрібно повернутися до формування порядку денного. Така процедура. Я пропоную це зробити, оскільки аналогічна пропозиція була і в Березовського Михайла Михайловича. Хто за те, щоб повернутися до формування порядку денного 17-ї сесії 6-го скликання, прошу голосувати.
рішення прийнято. Чи є потреба ще раз заслухати пропозицію Березовського Михайла Михайловича? Немає. Будь ласка. Депутат Мінінич. Я так розумію, що треба зняти питання номер 5. Шановні колеги, ми не зразу... На 18-й суверенний поворотний ряд цих зауважень, які були зроблені з... Шановні колеги, питання важливе. Всім зрозуміло пропозиція Михайла Михайловича Березовського. Зняти питання номер 5 про розподіл екологічного фонду 13-го року і перенести його на наступну сесію 18, яка відбудеться сьогодні. Це відповідає нашому регламенту. Да. Якщо ми не встигнемо, розглянути, то можна буде такі маленькі крести на фінансування з екологічного фонду в поточному році. Повинні встигнути в перерві це зробити. Можемо не встигнути в цьому році так. Ряд важливих питань, які стосуються природних охоронної зони. А що мені ваше так далі? Шановні колеги, є потреба обговорення цього питання, так? Тобто є така пропозиція, голосувати чи обговорювати? Голосувати. Хто за пропозицію депутата Березовського Михайла Михайловича, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Стосовно заяви Горука, депутата Горука Назара Віталійовича. Є потреба обговорення зазначеного питання? Є. Будь ласка, хто бажає виступити? Депутат Буденний, будь ласка. Є пропозиція, хоче депутат Буденний висловити його питання. Будь ласка, що ти хочеш? Я не маю нічого депутата Горука. Молодий, інтенсивний хлопець, але чи вчора в юридичній віті розбирати дане питання, тому що закон про вибори депутатів місцевих рад не передбачає можливості відкликати заяви просто так і повноважити. Значить, юридична може дати довід до юридичних відділ, як в чому є потреба. Питання вивчалося. Є потреба заслуховувати мені Олександрович? Немає. Немає. Є? Будь ласка, Олександр, дуже коротко, дуже стисно, будь ласка. Доброго дня, шановні депутати. Значить, 1 липня 2014 року дійсно на адресу обласної ради надійшла заява про це там депутата складання підкового складання для депутатських кандидатів. Свою чергу, 2 вересня 2014 року депутат відкликав свою раніше вкладену заяву згідно з частиною 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад. Під повноваження депутата місцевої ради припиняється з моменту прийняття рішення радою відповідно про перспективове припинення депутатських повноважень. Зв'язку з тим, на даний час у сесії обласної ради висутня підстава, а саме заява депутата Горука про дострокове припинення депутатських повноважень. А тому підстав розглядати на даний час це питання на сесії обласної ради немає, оскільки не все я була відкрита. Дякую, Мариціна. Є ще бажаючі? Немає. Ставлю на голосування питання про зняття питання номер 24, так? З порядку денного 17-ї сесії обласної ради Шаса Кулькіна. Прошу визначатися, колеги. Рішення прийнято. Переходимо до слухання питань порядку денного. Слухається питання про призначення директора обласного комунального підприємства «Буковинна фарм». Слово. О, вибачте. Хоч оскільки ми повернулись до порядку денного, нам є потреба проголосувати в цілому за порядок денний зі змінами до законів. Хто за те, що порядок денний 17 сесії 6 скликання був комунального засідання прийняти в цілому зі змінами до доповнення, прошу голосувати.
Дякую. Рішення прийнято. Слухається питання про призначення директора обласного комунального підприємства «Буковина Фарм». Доповідач про питання, що вони ці вернули. Є пропозиція питання відповіді. Чи є потреба обговорення значного питання? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. За основу. Це кадрове питання. За основу. Рішення прийнято. Чи є зауваження до проєкту рішення у Смотра Олександра Антоновича? Немає. Чи є зауваження до проєкту рішення у Паламаря Івана Савича? Немає. Ставлено голосування проєкт рішення і змінено до доповнення в цілому. Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Представте, будь ласка, представляю вам призначення директора Буковина пані Зайцеву. І ні, до слова ні, будь ласка, якщо є, ми вас приймаємо. Дякую. Слухається питання про внесення змін до комплексної соціальної програми розвитку цивільного захисту в частині аварійного рятувального обслуговування, забезпечення пожежної безпеки та запобігання реагування на надзвичайні ситуації Чернівецької області на 2011-2012. Слово для висновлення Шкрабин Сергій. Є пропозиція питання відповіді. Є питання для Вікторовича? Будь ласка, депутат Захарюк. Які передбачені проживати заходи і чи є включно щось програма стосовно добудови реконструкції за сільських даних? Шановний Віталій Іванович, зараз йдеться розгляд питання про внесення змін до комплексної програми, соціальної програми розвитку цивільного захисту системи аварійного рятувального обслуговування, забезпечення пожежної безпеки та запобігання і реагування на надзвичайні ситуації в Чернівецькій області. І ваше питання не стосується цієї програми, а зміни, які стосуються цієї програми, якщо треба обґрунтувати, це стосується того, що є рятувальний загін, склад якого пропонується передати систему оперативних чергових, які виконують функцію оперативного реагування, збору і оповіщення в надзвичайних ситуаціях. На теперішній час ці оперативні чергові знаходяться у складі департаменту охорони здоров'я, виконують функцію не типово для державних службовців, тому пропонується передати і кошти на утримання і цих людей в цей загін. Інша складова – це створення запасу паливно-мастильних матеріалів на випадок надзвичайних подій, таких як було минулого року, коли система охорони здоров'я функціонувала в ситуації надзвичайних подій, коли снігопад ускладнював і транспортування хворих, і доставку інших комунікацій в села. Тому це не є надзвичайна ситуація, це є надзвичайні події, але не дозволяє використовувати кошти резервного фонду області. Тому і пропонується створити цей запас коштів для створення запасу паливно-мастильних матеріалів випадок надзвичайних подій, аналогічних, які були в минулому році, тому це питання на передодні зими є надзвичайно актуальним. Дякую. Дякую. Є ще запитання, Дмитро? Немає. Чи є потреба в обговоренні зазначеного питання? Немає. Чи є зауваження до проєкту рішення у Бічера Василя Георгійовича? Немає. Чи є зауваження до проєкту рішення у Березовського Михайла Михайловича? Немає. Чи є у депутатів зауваження, доповнення або зміни до проєкту рішення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення. Пропонує прийняти проєкт рішення за основу. Рішення прийнято. Якщо немає у депутатів зауважень доповнень, ставлю на голосування проєкт рішення зі зміни доповнень в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Розглядається питання про хід виконання у 2012 році регіональної програми розвитку професійно-технічної освіти у Чернівецькій області на 2012-2015 роки. До слова запрошую Тарангул Львова Миколаївна, заступник директора департаменту. Є пропозиція питання і відповіді. Будь ласка, є питання?
У кого є питання? Питань немає. Депутат Прошар, будь ласка. Депутат Прошар, включіть мікрофон. Шановний доповідач, скажіть, будь ласка, затвердження регіональної програми розвитку професійно-технічних освіт Чернівецької області на 12-15 років, чи покращився сам старт рівень професійно-технічної освіти, чи збільшилась кількість учнів цих навчальних закладів, і чи з'явилися нові спеціальності? Дякую. Дуже дякую. Моє прізвище Тарагумир Болоколаївна, я заступник директора департаменту освіти і науки, молоді та спорту Чернівецької обласної державної адміністрації. Безпосередньо до моїх функціональних обов'язків відноситься курування і забезпечення організації роботи від системи професійно-технічної освіти, системи освіти Чернівецької області. Станом на сьогодні в Чернівецькій області функціонує 16 надзвичайно потужних навчально-виховних комплексів професійно-технічних навчальних закладів. З них є 5 вищих професійно-технічних закладів. Станом на сьогодні державою збільшено на 15% державне замовлення для професійно-технічних навчальних закладів Чернівецької області в порівнянні з 12 роком, що є прямою ілюстрацією того, що Чернівецька область і професійно-технічна освіта чітко реагує на запити ринку, які є в Чернівецькій області. Хочу сказати, що вперше за останні роки Чернівецькій області в цьому році надано 125 місць для підготовки молодших спеціалістів. Система, яка функціонує в Чернівецькій області, є самодостатньою і могутньою. Хочу сказати, що 5 вищих професійно-технічних училищ, 3, 13, 15 є за матеріально-технічною базою порівняно з іншими навіть вузами першого, другого ступеню надзвичайно покращеними. Можу сказати, що у 15-му училищі радіотехнічному є 7 комп'ютерних класів, які забезпечують повністю всю систему освіти, здійснення моніторингу стану учнів Чернівецької області. Про систему освіти, професійно-технічної освіти є повністю довідка, інформація на сайті департаменту освіти, і вона відповідає запитам ринку Чернівецької області. Дякую. Дякую. Будь ласка, депутат Жаловська, пане Дмитрію. Шановна Любов Миколаївна, вивчаючи хід виконання програми на 2012 рік, у вас заплановано було 10 пунктів. Я не буду їх перераховувати, але всі є. Виконано із цих 10 пунктів 3 і то частково. Скажіть, будь ласка, я розумію наперед, знаючи відповідь, що недофінансування, але чи планується ще решта 7 пунктів? І 3 які початі частково виконані, будуть заплановані вони на рамках програми 12-15 рік. Дякую за питання. На 12 рік програми передбачено 10 пунктів. З 10 пунктів виконано 7 пунктів. Не виконано декілька пунктів, які стосуються заміни капітального покрівлі в основному спортивних майданчиків. У нас в Чернівецькій області на 12, 13, 14 рік прийнята програма по фізкультурі і спорту, і через програму фізкультури і спорту будуть здійснені ці роботи, що стосується виконання пунктів, 10 пунктів програми за 12 рік. Що стосується пунктів виконання програми за 13 рік, то станом на сьогодні їх виконано 90%. Що стосується фінансування, то через програму у 2012 році було передбачено 2 300 000 гривень, профінансовано і використано за 12 рік 2 471 000. На 2013 рік було заплановано 3 900 000, став на 29-й, профінансовано і використано на роботи 2 967 000.
Я хочу зауважити всім шановним депутатам, що обсяги фінансування даної програми, вони входять у межах видатків, передбачених на фінансування департаменту освіти і науки. Принагідно хочу сказати, що за бюджетними пропозиціями, які надаються департаментом освіти і науки, на 13-й рік фінансування галузі порівняно з 12-м роком збільшено на 6,5%. На 14-й рік пропонується у бюджеті, який пропонує департамент освіти і науки, збільшити на 17%. Станом на 20-09 за нашими інформацію кредиторської заборгованості по виплаті не існує по системі професійно-технічної освіти. Тому я можу чітко сказати, що всі ці заходи, які передбачаються на функціонування програми на її виконання, виконуються в повному об'ємі. Дякую. Якщо немає більше запитань, є потреба в обговоренні питання? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Хто за те, щоб прийняти за основу? Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Чи є зауваження проєкту рішення у Гривенщикова Володимира Олександровича? Немає. Чи є зауваження у Березовського Михайла Михайловича? Немає. Чи є у депутатів зауваження доповнення до зміни до проєкту рішення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення і зміни до доповнення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. За регламент у нас перерва. Нема потреби робити перерву? Перерва, так? Добре. 15 хвилин. Дуже прошу, щоб це було 15 хвилин, тому що у нас ще кілька разів. Пиарится. Здравствуйте, я на сесії обласної ради, ти якраз перерву. Я передала Михайлу Івановичу листа. Что? Я уже віддала Михайлу Івановичу листа. Хорошо. Я кажу, ти хоч зняв? Для підтвердження, я по приколу. Тепер можемо йти курити і можемо підставку, і я вважаю знову. Хорошо. Слышишь, Галя? Я бачила вас. Да. Когда пауза? Нема нічого. Так, що було? Хорошо. Ну, тебе робиться на паузу. Ну, так, я трансляцію включу. Але все одно пустить. Це мільйон. Я хочу, чтобы ты пришёл.
пролетяли. Нічого себе не пролетяли. Одночасно злітали тому. Ви ж там Thank you.
Thank you.
Давай, лети, птичка. А что ты телефон не потерял? У меня просто все заряжено. У кого? Что, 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 что
Значит, я буду висіти 4 дні, 5 а там? Я год. Шановні депутати, прошу зареєструватися. Прошу зареєструватися. Шановні депутати, слухайте питання про виконання у 2013 році регіональної програми відзначення державних регіональних та професійних свят ювілейних пам'ятних та знаменних дат, заохочення за заслуги перед Чернівецькою областю, здійснення представництв та інших заходів на 2011-2015 рік. Запрошую Онуфрика подати. Є дві пропозиції, чи доповідати, чи питання відповіді. Давайте коротко все-таки доповідь, але дуже стисло відповідати. Чи що таке питання відповіді, так? Будь ласка, будь ласка, питання відповіді. Будь ласка, шановні депутати, які запитання до Богдана Семеновича? Немає. Чи є бажаючі виступити за зазначене питання? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Рішення прийнято. Чи є зауваження у Мельничукова Олега Олександровича? Немає. Чи є зауваження у Березовського Михайла Михайловича? Будь ласка, депутат Березовський Михайло, голова комісії. Шановні колеги, якщо ви уважно подивитесь до матеріалів, які відносяться до цього питання, то в нашій комісії були запропоновані зміни на зв'язку з тим, що надійшов був лист ще 3 липня з обласної адміністрації,
щодо того, що мав відбуватися в серпні 2013 року 12 етапів європейських турнірів між 12 командами, там постійно відбувся, і просто відбувся успішно, і наша команда там дуже представлена була, і знайдено гарне місце перше. І таким чином запропоновано було внести зміни у саме назву проєкту рішення, повністю словами 2015 роки слова. І після 2015 роки словами внесли зміни до неї. А також, якщо ви добре уважно подивитися, звісно, в комісії, там є, я не перераховував усі зміни до розділів і до пунктів додатку 2. Цифри відповідно додатку 2, 115 замінити на 75, 70 на 30, 60 на 40, 50 на 150. І наша комісія погодилась з запропонованими змінами і рекомендує сесії Верховної Ради підтримати і проголосувати за значні зміни. Дякую. Дякую. Ставлю на голосування пропозиції комісії з питань бюджету. Будь ласка, прошу визначатися. Хто за пропозицію проголосувати? Рішення прийнято. Чи є у депутатів зауваження, доповнення або зміни до проєкту рішення? Будь ласка, депутат Захарюк. У мене є запитання. Передбачається в програмі, що 60 тисяч гривень передбачено було визначені невиконані вибори спілати спеціальною рекламою. А також є інші рішення ради, де передбачені кошти на вибори спеціальною рекламою. Хочу спитатися, які саме були здійснені дії і яка саме спеціальна реклама була? Дякую. Вибачте, будь ласка, ми просимо дотриматись регламенту. Були питання відповіді. Зараз пропозиції до проєкту рішення. В порядку виключення, будь ласка. Будь ласка. Ну, згідно з цією програмою виготовляються постери. Не розміщується, виготовляються постери бігбордів, приурочені визначним датам української держави, незалежності, свободності, також регіонального значення. Зовнішня реклама, скажімо, Кайдала прожити до турніру, юніорського турніру міжнародного з тих регіонів для Європи, розвивалася теж, звісно, реклама. Ну, якщо коротко. Дякую, пане Сергій. Якщо немає у депутатів змін, зауважень, доповнень до проєкту рішення, немає. Ставлю на голосування проєкт рішення зі зміни до доповнення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую, пане Сергій. Розглядається питання про підсумки огляду конкурсу на краще утримання об'єктів нерухомості з ким. А ми зняли. Розглядається питання про підсумку огляду конкурсу на краще утримання об'єктів нерухомості спільної власності територіальної громади сіл, селищ, міст області 2017 року. До слова запрошується Мадій Вікторович Михайлович. Є запитання до Владимира Михайловича? Є запитання? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. За основу. Рішення прийнято. Чи є зауваження до проєкту Ворога Олександра Антоновича? Немає. Чи є у депутатів зауваження, доповнення або зміни до проєкту рішення? Депутат Павлюк Михайло. Шановні колеги, я швидше хотів декілька моментів сказати в рамках обговорення. Тобто, дійсно, конкурсна комісія у нас працювала гласно і відкрито. Під керівництвом Валентина Михайловича ми розглянули всі пропозиції. Дійсно, виглядало на те, що це кращі об'єкти, які потребують підтримки. Але я хочу сказати, що на комісії, на цій конкурсі, ми також говорили про необхідність своєчасного отримання коштів переможцями даного огляду конкурсу. Вона якось трапилася така прикра ситуація, коли Магайський будинок-інтернат довгий час отримував кошти,
фактично через три сесії ми порушили питання про дофінансування в рамках цього конкурсу «Малий студент-інтернат». Тому я хочу сказати, Валентин Михайлович, вам як голові, що депутати підтримують вас, якщо треба якісь додаткові звернення зробити для того, щоб пункт 2 даного проєкту рішення був виконаний в повному обсязі і своєчасно. Це перш за все стосується поважного лікарського колективу обласної госпіталі інвалідів вітчизняної війни, Чернівецької обласної психіатричної лікарні і, безумовно, громадян, відповідачі цього заходу. Я прошу, щоб ми тут були єдині в тому, що ці записи потребують часу фінансування за результатами цього фонду. Дякую. Тобто зміст вашого доповнення – це вчасне фінансування заходів перед заходів, так? Дякую. Ставлю на голосування пропозицію депутата Павлюка Михайла Вікторовича. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Чи є ще у депутатів зауваження доповнення змін до проєкту рішення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення зі зміненням до доповнення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Продовжується питання про списання передачі окремого майна спільної власності територіальної громади сіл, селищ, міст, області. Чи є запитання до Смотра Олександра Антоновича? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Рішення прийнято. Чи є у депутатів зауваження, доповнення або зміни до проєкту рішення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення зі змінами та доповненням в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Слухається питання про переоформлення гірничного відводу ПАТ та Скажівський комбінат будівельних матеріалів на розробку Валенчанського родовища і Судосадненського району. Слово для виступу надається Ткачуку Василю Миколаївичу, голові постійної комісії обласної ради. Будь ласка, Василь Миколаївич. Шановні депутати, питання переоформлення гірничого відводу ПАТ «Шострижівський комбінат будівельних матеріалів» детально розглядався на сесії обласної ради в грудні минулого року. Сесія рішення позитивно не прийняла. До обласної ради повторно звернулося ПАТ «Шострижівський комбінат будівельних матеріалів», повторно було розглянуто на комісії і комісією не підтримано надання гірничого відводу цієї організації. Дякую, Василь Миколаївич. Чи є запитання до Василя Миколаївича? Будь ласка, депутат Водині. Скажіть, будь ласка, яка влада стала відмовою? І стала відмовою? При розгляді на комісії було різні питання, які розглядалися, у тому числі комбінат сьогодні працює на старій ліцензії і вважає, що вона статус закону. Крім того, що мова про те, що той камінь, який добувається, він продається за межами області і бажано було, щоб була організація, яка виготовляє будівельні матеріали у нас на території області. Ну і було дуже багато різних питань, і шляхом голосування підтримки комісії не вийшло. Дякую. І є ще запитання? Будь ласка, депутат Федорович, пан Карпович. Я дивлюся, що тут є і погодження районної державної адміністрації, сесії сільської. Цікаво, скажімо, от районної адміністрації і сільської, що розходиться у вас позиції як голови комісії? Ви розумієте, що комісія депутат просто голосує за себе. Голосування почалося, депутати більшість не вважали за можливе надання єдиного відводу. Рішення приймати вам так. А ваша позиція? Моя позиція? Будь ласка, депутат Ковиря, ваше запитання.
ми розподілилися по комісіях для того, щоб зарекомендувати для розгляду перед пленарним засіданням, щоб доповідачі могли зорієнтувати депутатів на прийняття рішення. Я б хотів, Василь Миколаївич, почути вашу особисту позицію з даного питання, як голови комісії. Я тільки сьогодні вам доповідаю про рішення комісії. Дякую. Які ще є запитання? Які ще є запитання до Василя Миколаївича? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Прошу депутатів визначатися. Рішення прийнято. Чи є у депутатів зауваження, доповнення або зміни до проєкту рішення? Є пропозиція поставити на голосування пропозицію профільної комісії. Вона не прийняла, але є пропозиція. Будь ласка, депутат. Будь ласка, депутат Бурденний. Але бачу рішення сільської ради, Величанської сільської ради, рішення Куковецької сільської ради, згода за станом України державної адміністрації по показниках, що видає комбінат, бачу, що орендну плату за земельну ділянку сплачують 62 тисячі гривень, там комбінат сплачує 62 тисячі гривень сільникам на рік. Думаю, що як і сільська рада, так і керівництво нашого району зацікавлено в тому, що надходили якісь кошти, як на бюджетні сервіси, думаю, що це питання треба залишити такі і надати їм можливість працювати. Дякую. Депутат Шешов Ярослав Миколаївич. Добрий день, шановні депутати, шановні депутати, дивлячись звернення, яке було від підприємства надане для голосування, у 2012 році комбінат сплатив 2 мільйони податків до бюджету близько півтора. Виплатив більше 700 тисяч гривень за звітну плату. Це є створення робочих місць у нас в регіонах і в селах, і я вважаю, що є потрібно надати підлічі відповідь. Дякую. Є ще бажаючі висловити питання? Будь ласка, депутат Паксій Миколай Васильович. Я також з цього району, тому володію ситуацією, що там в більшості працівники працюють із місцевих сіл, і що позбавиться ліцензії і закриється, пройдуть десь на роботу. Я підтримую і запрошую ще запитання. Дякую. Є пропозиція депутата Мандівича, щоб голова комісії чітко озвучив пропозиції комісії. Будь ласка, Василь Миколаївич. Депутат Хачук, Василь Миколаївич. Проєкт рішення, який розданий депутатам комісією, не підтримує. Це рішення комісії. Дякую. Якщо... Ось так, яке рішення комісія підтримала? А що яка пропозиція? Будь ласка, депутат Хачук, Василь Миколаївич. Василь Миколаївич, ви були присутні на комісії. Я ставлю на голосування, голосів для позитивного рішення не набралося. Ні, ніяких. Рішення комісії... Дякую. Якщо немає, є, будь ласка, депутат Шешов, будь ласка, згоди на дослідність. Ярослав Михайлович, не бачите бачу. Шановні депутати, справа в тому, що підприємство є ліцензія. І якщо у них не продовжує комісії ФІС, вони не мають права розробляти продовження. Тому я вношу пропозицію поставити на голосування мою пропозицію. Ту, яку я вважаю, що надати їм дозвіл на гірничі і місця. І все з цим займає право.
У нас є такий проєкт рішення. Підтримуємо. Ми ставимо. У вас є пропозиція підтримати проєкт рішення. Дякую. Є якісь пропозиції ще? Чи переходимо до голосування? Переходимо до голосування. Ми за рахунки. В цілому. Ставлю. Будь ласка, депутат Папієв Михайло Миколайович. Дякую. Шановні колеги, я подивився це питання, і я би дуже просив, коли комісія розглядає такі питання, які стосуються 42 гектарів, гірничого відводу, то я би звалив всі депутати обласної ради знати, на яких умовах видається, які соціальні програми буде вирішувати підприємство це. У нас не так багато цих ліцензій для того, щоб так, знаєте, спонтанно давати чи не давати. Це питання, в якому мають орієнтуватися всі депутати обласної ради і знати достеменно, скільки робочих місць, що планує підприємство робити, чи використовувати на нашу область як сировинний придаток, чи виробництво якесь ставити. Особисто я голосувати за це рішення не буду, бо мене ніхто не переконав до цінності продовження цього гірничого відводу. Дякую. Дякую. Ставлю на голосування проєкт рішення і зі зміни за доповнення в цілому. Прошу депутатів визначатися. Рішення не прийнято. Вибачте, у мене є рішення не прийнято. По проєкту рішення. Які ще можуть? Будь ласка, що ми повинні приймати рішення, що відмовити? Ні, рішення не прийнято. Все. Переходимо до наступного питання. Розглядається питання. Про звернення депутатів Чернівецької обласної ради 6 скликання до Кабінету міністрів України та Ради національної безпеки та оборони України щодо ситуації на вітчизняному ринку електроенергії. Чи є запитання до Кирилюк Марини Васильівни, голови постійної комісії? Немає. Чи є бажаючі виступити? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Рішення прийнято. Чи є у депутатів зауваження, доповнення або зміни до проєкту рішення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення зі зміни до доповнення в цілому. Рішення прийнято. Слухається питання про утворення тимчасової контрольної комісії обласної ради щодо встановлення об'єктивних причин невиконання умов закупівлі за державні кошти реконструкції будівлі солдатської дальні з переобладнання дошкільний навчальний заклад по вулиці Українській номер 15 в місті Сторожнець, проведення управління капітального будівництва обласної державної адміністрації 05.12.12 року. Чи є запитання? Все питання. Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Рішення прийнято. Чи є у депутатів зміни та доповнення до проєкту рішення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення про створення відповідної комісії зі зміни до доповнення в цілому. Ну, не всі. Депутат Березовський юридично наполягає на створення такої комісії. Наполягає, так. Тому, значить, зі зміною до доповнення ставлю на голосування питання про створення такої комісії в цілому. Будь ласка. Рішення прийнято. Слухається питання про внесення змін до рішення першої сесії обласної ради 6 скликання від 02.12.10 номер 8-1-10 про утворення та обрання постійної комісії Чернівецької обласної ради. Проєкт рішення вам роздано. Чи є потреба обговорення зазначеного питання? Немає.
пропонується прийняти проєкт рішення за основу. За основу. Рішення прийнято. Слово надається Куцаку Матвію Івановичу, голові постійної комісії обласної ради з питань регламенту за депутатської діяльності та етики для озвучення змін до проєкту рішення. Будь ласка, Куцак Матвій Іванович. Питання є запитання, Матвій Іванович? Немає. Ставлю на голосування. Будь ласка, депутат Качук. Віталій Васильович. Будь ласка, Матвій Іванович, прокоментуйте. Давайте таким чином. У нас є пропозиція комісії. Проголосуємо, потім поставимо вашу пропозицію до повну, іначе буде довго складно. Ставлю на голосування пропозиції комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Віталій Васильович, будь ласка, тоді ви хочете доповнити рішення, так? Пропозиції комісії є, все нормально. Є все, так? Добре. Чи є у депутатів зауваження, доповнення або зміни до проєкту рішення? Немає. Ставити зелені проєкт рішення зі зміни до доповнення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Розглядається питання про реагування на депутатські запити, що внесені на попередніх сесіях обласної ради. Чи є запитання до Куцака Матвія Івановича, голови постійної комісії? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Рішення прийнято. Чи є в депутатів зауваження, зміни до доповнення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення зі зміни до доповнення в цілому. Шановні депутати, розглядається питання. Потрібно голови Чернівської обласної ради Гайчину Віталія Івановича. Слово для інформування депутатів надається голові обласної ради Гайчину Віталія Івановича. Трошки найкраще звітує. Чи є запитання до Віталія Івановича? Яка звітує? Яка звітує? Я думаю, що якщо є необхідність, він буде опублікований засобом класних інформації. І на сайті розповідати. Чи є запитання до Віталія Івановича? Ставлю проєкт рішення за основу. Рішення прийнято. Ставлю на голосування проєкт рішення в цілому. Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про запит депутатів обласної ради Павла, Божеску, Бічера, Оля, Кучміра, Шкробанця щодо виділення коштів обласного бюджету для добудови дошкільного навчального закладу поселка в селі Валя Пізнина Лебедівського району. Є запитання до ініціаторів? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за пропозицію, прошу голосувати. Thank you.
Рішення прийнято. Слухається питання про запит депутата обласної ради Кришмаровича Константиновича щодо виділення коштів з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища. Є запитання до Катерини? Немає. Пропонується прийняти проект рішення за основу. І в цілому. Прошу визначатися. Рішення прийнято. Розглядається питання про запит депутата обласної ради Кишмара Віктора Костянтиновича щодо виділення коштів з обласного бюджету для будівництва внутрішніх збиральнь у загальноосвітній та дошкільних навчальних закладах Ківцевського району. Є запитання до Віктора Костянтиновича? Немає. Пропонується прийняти проект рішення за основу. І в цілому. Рішення прийнято. Проглядається питання про запит Кришмару Віктора Костянтиновича щодо виділення коштів з обласного бюджету на реконструкцію капітальний ремонт кімнат в приміщенні за адресою міста Г. Це вулиця Ліляка 2. Чи є запитання до Віктора Костянтиновича? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу визначатися. Рішення прийнято. Слухається питання про запит депутата обласної ради Кришмара Віктора Костянтиновича до виділення коштів з обласного бюджету для проведення капітального ремонту будинку сільського клубу в селі Могилівка Герцаївського району. Є запитання до Віктора Костянтиновича? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Проглядається питання про запит депутата обласної ради Мельничука Віталія Кузьмича щодо фінансової підтримки дівочої баскетбольної команди Чернівчанка і США номер 1. Чи є запитання? Вище, до Віталія Кузьмича. Немає. Віталій Кузьмич, прошу, суть вашого запиту. Суть запиту така, що на баскетбольну команду молодіжну юнацьку практично не вділялося кошти ні федерацією баскетболу, ні фінансування через обласницю. Я хочу звернути увагу, що 15-й рік є пріоритетним з точки зору баскетболу в Україні, буде проводитися Євробаскет в Україні. Є потреба більш ефективно звернути увагу на фінансування баскетболу в Чернівецькій області, в тому числі і дівчатки. На команду Чернівчанки в США знайти кошти для того, щоб бути ефективним, могли представляти половину на рівні України. Дякую. Є ще запитання до Віталія Кузьмича? Будь ласка, повірте, Михайло Миколаївич. Ми за підтримку команди, але як завжди, в мене одне питання до вас. Крім слів, у вас є якась реальна робота? Ви особисто щось підтримали вже на сьогодні? В плані підтримки чи баскетбольної команди особисто. І назвіть суму і коли. Будь ласка, Віталій Кузьмич. Стосовно питання, воно не настільки коректне, як є. Я сподіваюся. Стосовно баскетбольної команди, звернення до обласної команди підтримував спорт в інший спосіб і не тільки. Футбол, футбол. Оскільки звернулися і по футбольній команді виховуємо до всіх депутатів. Ви підтримали така команда? Я в сусідній комісії говорю, що я це питання зрозумів. Є питання ще до Віталія Кузьмича? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. За основу, так. Рішення прийнято. Ставлю на увазі проєкт рішення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Слухайте питання. Рішення не прийнято.
Слухається питання про запит депутата обласної ради Мінчука щодо передачі в оренду земельної ділянки з гідротехнічною спорудою та водним об'єктом в селі Динівці Новоселенського району. Чи є запитання до Віталія Кузьміча? На кого кордон? На висок? Так, записано в запиті щодо передачі в оренду земельної ділянки з гідротехнічною спорудою та водним об'єктом в Динівці. Є питання, кому передати? Будь ласка, Віталій Кузьміч. Щодо села Динівці, це залишити у можливості територіальної громади, так, хто звертає увагу зі сторони і сільського. Ну, якось не зрозуміло. Ви б не хотіли зняти і уточнити свій запит, тому що не зрозуміло кому, а кого він зараз. Добре, ще є запитання до Віталія Кузьміча? Немає. Є пропозиція прийняти проєкт рішення за основу. Рішення не прийнято. Розглядається питання про запит депутата обласної ради Цигарика Віталія Івановича щодо ямкового ремонту відвідства дороги Новий Киселів Ошиці Кіснинського району. Чи будуть запитання до Віталія Івановича? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Рішення прийнято. Ставлю на голосування проєкт рішення в цілому. Рішення прийнято. Слухається питання про передачу в оренду відділу культури Вижницької районної державної адміністрації нерухомий на за адресою вулиця Шухевича 6 в місті Вижниця. Будь ласка, депутат Качук Василь Миколаївич. Депутат Качук Василь Миколаївич. Вирішено, щоб це був позашкільний заклад системи освіти. Тому вже немає потреби сьогодні продавати це підручення відділу культури. Якщо можливо, можна зняти це питання. Тобто є пропозиція зняти це питання з порядку денного. Голосуємо за пропозицію депутата Ткачука Василя Миколаївича. Прошу визначатися. Не треба. Рішення прийнято. Розглядається питання про дострокове припинення повноважень депутата Чернівецького районного скликання Смолдери Тетяни Петрівни. Пропонується прийняти проєкт рішення за. Будь ласка, депутат Галицький. Шановні шановні присутні, вона ж минулий раз прийшла. Вона була запрошена, так. Ви сьогодні є? Немає. Бо я в такому разі постановлю не приймати рішення з цього приводу. Зважаючи на ті аргументи, які сам висловлював колега Володимира, є питання, коли депутати, які витягли на своїх плечах виборчі списки деякі партії, сьогодні піддаються тискові і моральному, і психологічному, і публічному, в тому числі, стане просто так приймати виборчі. Ви пропонуєте зняти питання з розгляду порядку денного. Не приймати рішення. Не заслухавши депутата, який складає норму. Ну, такої норми, давайте сформулюємо чітко, норми немає. Або зняти з розгляду, або голосуємо і визначатися, що це голосування. Якщо в мене немає змоги задати питання, приймуємо. Я з вами погоджуюсь, єдине сформуляти питання. Будь ласка, депутат Омеляна Дмитрович. Дякую, Михайло Іванович, за можливість висловитися. Я підтримую пропозицію Георгія Костянтиновича Галиця і
хотів би звернутися до керівників партії, за списками якої була обрана Тетяна Петрівна, яким чином вони пояснять виборцям, коли вони при проведенні виборчої кампанії посилалися на таких авторитетних людей беззаперечно, як Тетяна Петрівна, яка сьогодні і сформувала імідж цієї політичної сили. Як вони мотивують? Чому вони сьогодні виганяють з лав представництва Буковинського парламенту журналіста, високопрофесійної людини і просто людини з великої букви? От як вони пояснюють? Дякую. Депутат Турко. Ярослав Степанович. Дякую. Вона написала заяву 9 квітня. Вона тут два рази була, два рази ви втікали від неї, не хотіли її слухати. І після цього вистачає у деяких людей, яких я вчив, я так розумію, нормальним речам, цинізму і лицемірство заявляти, що чи вистачить совісті щось говорити. Та не грайте цю комедію цього дурня. Відпустіть її, вона сама написала добровільну заяву. І зайде на її місце інша людина і буде нормально працювати. Дякую. Депутат, будь ласка, в порядку вибірні. Депутат Гомеляна. Дякую. Шановні колеги, ми можемо вести дискусію виключно у толерантному ключі. Я у своїй промові не намагався нікого образити. Я як депутат і мої колеги ніхто нікуди не тікав. Ми представляємо більшість і ми працюємо в цьому залі. І 90% рішень, які приймаються, завдяки цим депутатам. Ми тут і готові послухати будь-яку людину, яка має бажання звернутися до нас, в тому числі і наш колега депутат. Невже ми не маємо права послухати людину, з якою ми разом стільки часу пропрацювали? Тому давайте не переходити на особистість. Дякую, Олег Миколаївич. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Рішення не прийнято. Шановні колеги, розгляд питань порядку денного. Шановні депутати, на виконання пункту 8.5 розділу 8 регламенту обласної ради 6 скликання нам потрібно прийняти протокольне рішення про зняття з порядку денного другого пленарного засідання 17-ї сесії обласної ради проєктів рішень, які не набрали необхідної для прийняття кількості голосів. Немає заперечень? Немає. Ставлю на голосування пропозицію про зняття з порядку денного другого пленарного засідання 17-ї сесії обласної ради проєктів рішень, які не набрали необхідної для прийняття кількості голосів. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні колеги, розгляд питань порядку денного другого пленарного засідання 17-ї сесії обласної ради 6 ступені вичерпано. Регламент обласної ради передбачено 10-15 хвилин для різного. Може, ми зекономилися, у нас ще одна сесія? Так, це друге буде. Немає заперечень. Тобто не цю розмінку відміняємо. Поки депутати. Шановні депутати, у відповідності до діючого законодавства на адресу повідомляю, що на адресу обласної ради надійшов лист від мешканця міста Чернівців Гекова Геннадія Олександровича з проханням надати можливість бути присутнім та виступити у другу пленарну засідання 17-ї сесії обласної ради. Геннадія Олександровича запрошено на другу пленарну засідання 17-ї сесії обласної ради. Щодо його виступу на пленарну засідання, згідно з вимогою регламенту обласної ради, запрошені можуть виступати на сесії за згодою більшості присутніх на сесії депутатів. Отже, я ставлю на голосування пропозиції щодо надання слова для виступу запрошеному громадянину Гекову Геннадію Олександровичу. Прошу депутатів додати. Він не повинен інформувати цього питання. Так, хто за пропозицію надати право виступити громадянину Гекову Геннадію Олександровичу? Прошу визначати. Рішення не прийнято. Шановні колеги, запрошені.
Друге пленарне засідання 17-ї сесії обласної ради 6-го скликання оголошую закритим. Тільки ходочей запонесли по цьому.